У селищі Черняхів на Житомирщині люди сплять під кількома ковдрами. Попри те, що стоять газові колонки, у хатах не більше 15 градусів тепла. І за такий сервіс споживачі сплачують половину своїх доходів. На це Олегу Ляшку поскаржилися пенсіонери Черняхова, які прийшли на зустрічі з політиком. Наведення порядку із ціноутворенням на газ, щоб йшов український газ, щоб була справедлива ціна на газ, щоб не більше 20% доходу платили за комуналку. Все, що вище, за рахунок державного бюджету, щоб компенсували через субсидії.